В історії медіа-індустрії повно прикладів поганих сиквелів. Було б дуже здорово, якби GSC Game World після успішної першої частини Stalker зробила гідне продовження. І знаєте, в чомусь вони навіть досягли успіху. Вони не зробили поганий сиквел, вони зробили фіговий приквел. Так, це Stalker чисте небо. Перш ніж мене закидають гранатами фанати Stalker, я хочу пояснити, чому я вважаю цю гру не слабкішою. Не зрозумійте мене неправильно, я дуже люблю серію ігор Stalker, більш того, вона є однією з моїх найулюбленіших ігрових серій. Однак чисте небо вийшло не такою атмосферною, як Тінь Чорнобиля, але і не такою передовою, як Поклик Прип'яті. Та й взагалі я вважаю чисте небо своєрідним філером у цій серії. Безумовно, вона принесла багато нового, наприклад, додали можливість апгрейдити свій шмот, що є величезним плюсом. Додали провідників, які за певну плату проведуть вас у потрібну локацію. Також тепер, щоб знайти артефакти, потрібно побігати біля аномалій детектором, а самі артефакти перестали бути марними шматками матерії. Тепер дають відчутні плюси, однак на цьому позитивні моменти гри закінчуються, але все по порядку. Гра починається з відеоролика, якому ми бачимо нову локацію – болото. Наш новий головний герой, найманець Шрам, веде вченого і двох помаранчевих арк-варденів з Dota 2. Але відбувається щось недобре, і Шрам помічає великий викид, що насувається. Група намагається втекти, але викид все-таки накриває. Шрам приходить до тями і бачить, що перебуває в будинку, який будували вельми ледачі хлопці, судячи з дірки в стіні. Він бачить перед собою Лебедєва, який представляється лідером угрупування «Чисте небо», а також пояснює, що Шрам уже найманець і тепер за фактом зобов'язаний чистому небу за порятунок його дупи. Вирушаємо відпрацьовувати свій порятунок на болото, захищаючи вишку від кабанів. Але через деякий час відбувається ще один викид, наш напарник стає героєм, а ми знову втрачаємо свідомість. І знову ми прикидаємось на базі чистого неба. Йдемо до Лебедєва, він каже, що Шрам має круті здібності, а його нервову систему щось підштовхує, що дає змогу найманцю переживати викиди. Однак із кожним викидом нервова система Шрама слабшає. Тож, щоб найманець вижив, треба запобігти виникненню викидів. Також Лебедєв висловлює припущення, що в такий спосіб зона реагує на втручання з боку сталкерів. І можливо хтось проник через випалювач мізків. У будь-якому разі це потрібно зупинити, поки викид не знищив всіх у зоні, і вгадайте, хто буде на побігеньках у Лебедєва. Лебедєв дає нам інформацію, що у торговця Сидоровича на кордоні був нещодавно сталкер, який цікавився дивними деталями і направляє Шрама з'ясувати цю справу детальніше. Вирушаємо на болото і беремо участь у війні угрупувань на стороні чистого неба, знищуючи ренегатів і захоплюючи території, після чого відкривається дорога на кордон. Коли ми виходимо на кордон, на нас починають шмаляти з кулемета військові, тож швидко біжимо в кущі та ховаємось за пагорбами. Приходимо до Сидоровича, ні, ми не будемо акцентувати увагу на його дивному зовнішньому вигляді. Сидор погоджується нам допомогти з інформацією, але натомість потрібно знайти Кесі з хабаром, який заникав військовий майор Халецький. Майор перебуває в полоні у сталкерів, так що нам потрібно йти до них. Йдемо на базу сталкерів, приходимо до їхнього вантажка, батька Валеріана, який каже, що майор не хоче видавати інформацію. Йдемо до майора самі, але він посилає нас з дупу, тому ми повертаємось до Валеріана, тому раптом приходить ідея перестріляти друзів Халецького, щоб у майора не залишили жодної надії на порятунок. Йдемо воювати з військовими, вбиваємо 2 загони вояків і повертаємось на базу сталкерів. Від безвиходності Халецький видає інформацію про кейс, а радісний батько Валеріан каже віднести цей кейс Сидоровичу. Повертаємось до Лисого. Він виконує свою частину угоди і розповідає Шраму про те, що до нього приходив сталкер на прізвисько Клик, який купив ламповий підсилювач і пішов на звалище к дигерам. За рештою деталей йдемо на звалище, стріляємо з бандитами, за бажанням можна зайти до них на базу, послухати шансон і навіть вступити в їхні ряди, але нам це не треба, ми гру проходимо. Йдемо до дигерів і виявляємо, що вони всі зажурились. Шминаємо їх тіла і одного з них знаходимо замітку про те, що Клик пішов, але за ним послали Васина. Наздоганяємо Васина і допомагаємо йому відбитися від собак, а він каже нам, що Клик пішов в темну долину. Переходимо в темну долину і нам в обличчя зразу тикають гарматою свободу ті. З'ясовується, що темна долина на карантині із-за нападу від невідомого, але нас вони пропускають. Приходимо на місце і бачимо мертвих свободовців і йдемо на базу групування. Там йдемо до коменданта, який каже, що про Клика треба питати в лідера Свобода Чехова. Але через карантин до нього не можна, однак комендант обіцяє влаштувати цю зустріч, якщо найманець допоможе вбити пси-собаку біля бази. Вбиваємо собаку і повертаємось до коменданта. Тепер він посилає нас за припасами на один із блокпостів. Приходимо туди і бачимо, що на блокпості всі мертві. Дістаємо докази з одного з бійців і дізнаємося, що за напад стоять найманці, а інфа про переміщення загонів Свободи зливає сам комендант.
Йдемо до Чехова, який погодиться дати інфу про клика, якщо тільки Шрам допоможе розібратися з комендантом. Йдемо до ферми, знищимо найманців, бачимо, що коменданта порішили за нас. І повертаємось до Чехова. Він каже нам, що Клик купував у свободовців якусь деталь. Чехов стало цікаво, навіщо Клику потрібна дана деталь, і зберіг чистоту КПК Клика, за якою його можна відстежити. Який приємний збіг, чи не правда? Чехов ділиться з нами цією чистотою, і ми дізнаємося, що Клик попрямував на звалище, а найманець вирушає за ним. Приходимо на звалище, сигналка поки що веде нас до підвалу, проте не поспішаємо туди заходити. Підемо трохи далі і залишаємо в електрощитку свої стволи, парочку аптечок та інші цінності. Так само я вам раджу витратити всі накопичені гроші на хоч якісь апгрейди або ресурси. Зараз дізнаєтесь чому. Заходимо в підвал і бандити віджимають весь наш мод. І всі гроші, а також стає ясно, що Клик теж потрапив у цю пастку, але встиг звалити, при цьому залишив свій КПК. Підбираємо КПК Клика і слухаємо запис, з якого дізнаємося, що група сталкерів, з якою був Клик, здогадалась про те, що за Кликом стежить Шрам, і їм слід похлопатись наступним походом до центру зони. Крім цього, в записі повідомляється про схованку в підземеллях агропрому. Так що забираємо свій шмот з електрощитка, наздоганяємо бандитів, забираємо речі, що залишились, а потім прямуємо на агропром. На агропромі нас зустрічає загін борговців, які кепкують нашою екіпіровкою та радять нам зарулити на їхню базу. До речі, з цієї бази ми крали документи у військовій худіні Чорнобиля. Йдемо на базу групування, піднімаємось на третій поверх к генералу Крилову. Той каже нам, що покаже вхід у підземелля агропрому. Якщо Шрам допоможе Боргу затопити нижні рідні підземелля, бо звідти постійно йдуть мутанти. Йдемо до нори, з якої лізуть снорки, проходимо повз в нору і потрапляємо в підземелля. Швиденько пробігаємо до кінця коридору і опиняємось в кімнаті з аптечками та набоями. Після чого заходимо в кімнату з насосом, де мешкає контролер, і тут він набагато сильніший, ніж у тіні Чорнобиля. Вбиваємо контролера, після його смерті відкривається прохід, у якому крутимо вентиль, пускаючи воду, і ми маємо 50 секунд, щоб втекти в безпечне місце. Після чого знаходимо схованку стрільця і піднімаємось туди. І дізнаємося, що Клик, стрілець і привид вже ходили до центру зони. Після чого стрілець був поранений, але болотний лікар його швидко поставив на ноги. Тепер стрілець планує другий захід до центру і збирається піти через випалювач мізків. Тож він вирушає до вченого Сахарова на бурштин з прототипом захисту від пси-випромінювання. З нами зв'язується Лебедєв і каже, що другого походу до центру допустити не можна, так як це спровокує ще один викид, який уб'є все живе. Лебедєв бере призрака і Клика на себе, а оскільки Шрам ближче за всіх к бурштину, посилає найманців за стрільцем. Вибираємо з підземелля агропрому, виходимо на бурштин, який в чистому небі виглядає не таким похмурим, як у тіні Чорнобиля. Зовсім не похмурим. Прямуємо в бункер до Сахарова, який каже нам, що стрілець справді був у нього, та забрав прототип, нібито для допомоги вченим у вимірах. Однак не повернувся. Вчений посилає нас забрати документи групи сталкерів, які несли документацію з заводу, щоб пролити світло на природу пси-випромінювання. Забираємо документи мертвих сталкерів і приносимо їх Сахарову. Той каже нам, що джерелом пси-випромінювання є рукотворна установка. Сплески пси-активності відбуваються через перебої в системі охолодження цієї установки. Вирушаємо з групою сталкерів налагодити охолодження, відстрілюючи скриптових зомбі. Після 3 хвилин активність знижується, і цукровий говорить нам, що стрілець знаходиться зовсім поруч в рудому лісі. Найманець вирушає туди. Приходячи на територію рудого лісу, ми переслідуємо стрільця дорогою, котрий скривається у тунелі, і підриває його за собою. А по нам відкривають вогонь сталкери, яких найняв сам стрілець. Після цього з нами зв'язується Лебедєв і каже, що єдиний варіант встигнути на ЧС швидше за стрільця – це пройти через місто Лиманськ. Проте місто Лиманськ контролюється ренегатами, тож потрібно знайти спосіб опустити цей міст. Лебедєв дає нам доручення знайти сталкера на прізвисько Лісник, який живе десь у рудому лісі. Гуляючи рудим лісом разом із групою сталкерів, потрапляємо на галявину, де мешкає псевдогігант, який вже не такий ватний, як у тіні Чорнобиля. Але зловши його, ми біжимо далі і знаходимо аномалію, яка телепортує нас на локацію до лісника. Піднімаємося на другий поверх, і лісник говорить нам про те, що до нього на КПК приходять прохання допомогти з Лиманська, але сигнал надто слабкий, тому направляє нас на армійські склади, де, піднявшись на водонапірну вежу, ми приймаємо сигнал. Виявляється, це загін найманців, який потрапив у просторову аномалію під назвою Міхур. Вибрати з неї вони не можуть, тому і просять про допомогу. Вони повідомляють нам свої координати, які ми передаємо ліснику. Він в свою чергу розповідає, як він сам недавно потрапляв у таку аномалію. Але йому вдалося вибратися завдяки артефакту компасу, оскільки цей компас у нього днями віджали бандити. Тож йдемо до них
і з силою забираємо артефакт. Повертаємо компас ліснику, а той каже нам, що на військовій базі в армійських складах є передатчик, через який можна скинути координати виходу з міхура найманцям. Так що вирушаємо на армійські склади, допомагаємо Свободі штурмувати військову базу, забираємось на вишку і відправляємо повідомлення найманцям. Слідуючи за координатами, найманці вибираються з аномалії і кажуть, що попрямують до виходу з міста, до того самого берега, який контролюють ренегати. Йдемо до мосту в Лиманськ і разом із Лебедєвим і сталкерами чистого неба вступаємо в найпохмурішу перестрілку в грі. Після 5 хвилин похмурої перестрілки по бандитам, які респавняться, ми допомагаємо найманцям спустити міст і переходимо на інший бік Лиманська. Бігаємо від двору до двору, приходимо через волос з просторовими аномаліями і виходимо на будівництво. Тут я хочу сказати, що якби левел-дизайнери були нормальними людьми, тоді гра була б не такою поганою. 16 супротивників у багатоповерховому будинку, усі підходи відмінно прострілюються, а щоб нам було ще важче, монолитовці кидають там під ноги гранати. До того ж із такою точністю, що їм в олімпійській збірній з метання ядра виступати. Витративши багато патронів, бинтів, часу і нервів, ми таки виходимо з будівництва і приєднуємося до загону чистого неба на виході з міста. Однак вихід контролюють монолитовці, котрі спорудили електричний паркан, шраму доводиться бігти по даху і відключити живлення від паркану. Після чого загін переходить до виходу з міста, в район покинутого госпіталю. Прибувши до госпіталю, ми бачимо, що монолитовці досить місто зміцнились. Нам доведеться бігати коридорами, відстрілювати снайперів і кулеметників, щоб загін чистого неба зміг пройти далі. Повземо за ними на наступну секцію госпіталю. Тут у нас чекає чергова пачка монолитовців, але основна родзинка полягає в тому, що раптово з'являється бос-вертоліт. Добре, не буду чіплятись, так як гра вийшла в 2008 році. Хвала небесам, що бос тупуватий і летить на місці, тож стріляти його не становитиме великих труднощів. Приходимо до третьої секції, в якій монолитовці спавняться з усіх боків, тому ховаємося за стінкою і роздаємо хедшоти тим хлопцям, які зістрибують вниз. І чекаємо підкріплення у вигляді загону чистого неба. Незабаром загін приходить, знищує кулеметну точку, а ми виходимо в катакомби, які виводять нас на ЧС. Тут нас уже чекає всюди сущий Лебедєв, який каже, що стрілок теж тут, і не став час його зловити. Нам дають гаус гармату, з якою ми повинні шмаляти по стрілку, щоб відключити пристрій, який дав стрілку Сахаров. Стріляємо по пристрою стрілка, паралельно стрибаючи по порталах, і відстрілюємо монолитовців. Врешті-решт ми повністю знищуємо захист стрілка. Радісний Лебедєв повідомляє по рації, що все скінчено, стрілок загине від випромінювання, а викиди припиняться, але не все так райдужно. І звісно, все йде не за планом, відбувається те, чого хотів запобігти Лебедєв, а саме великий викид, який накриває стрільця, Шрама, Лебедєва і все угрупування чисте небо. Гра закінчується роликом, у якому нам показують приміщення з моніторами, в якому лежать сталкери, Шрам зі стрільцем, зокрема їх зомбує усвідомлення, а наприкінці нам показують руку стрільця, на якій набите татуювання сталкер. На цьому приквел закінчується. Що я можу сказати, гра хороша тільки до певного моменту, а саме до походу в Лиманськ, після чого Survival Action RPG перетвориться на лінійний шутан, із перекатами і прицілювання з плеча. Причому відбувається це так різко, що всі позитивні якості гри заводяться на нівець. З апгрейдами та ж сама ситуація, нас змушують апгрейдити гармати, бо без апгрейдів це шматки заліза, які потрапляють у цілі раз на півроку. Про війну угрупувань взагалі говорити не варто, хоча спочатку цікава ідея перетворилась на цілкове лайно, яке тільки заважає грати. Про штучний інтелект теж не особливо хочеться говорити. Його майже не поміняли, хіба що навчили ворогів ховатись за укриття і кидати гранати. Але так майстерно, що коли я проводив гру на складному рівні, разом з цими гранатами підривалися мої нерви, ще й пах глисником, при якому можна надюпати нескінченну кількість гвинторізів. У підсумку ми отримуємо доволі сиру гру, якій дати ще рік-півтора розробки, і вона була б цукеркою. Я дякую вам за перегляд і до скорого, побачимося по оклику Прип'яті.